Доброго дня, в ефірі ТВ спеціальний випуск новин сьогодні. Ми говоримо про вибори 2012. Трагедією закінчилися вибори на Буковині. Там застрелився кандидат по 202-му округу Володимир Токарюк. Він вистрелив собі у голову із карабіна. Інцидент стався сьогодні вранці. Міліція називає це суїцидом і виключає насильницький варіант. Чоловіку було 59 років, він був членом партії «Удар», проте після висунення своєї кандидатури його із лав виключили за порушення партійної дисципліни. Тож Токарюк ішов на вибори як самовисуванець. Імовірною причиною самогубства, про яку повідомляє інформагентство ЗІК, могло бути те, що Токарюк набрав багато боргів на передвиборчу кампанію, а за даними на цю годину по 202-му округу перемагає представник опозиції Олександр Фещук. ЦВК обробила вже більше як половину протоколів – 58%. Як і раніше, лідирує партія регіонів із результатом 34%. На другому місці об'єднана опозиція «Батьківщина». Вони поки що набирають 22% голосів. Третіми йдуть комуністи із результатом 15%. Дихає їм в спину поліцила Віталія Кличка. «Удар» – за них поки що віддали голоси біля 13% українців. Останні у п'ятірці лідерів – «Свобода». У них 8,5%. Найближче до них розташована поліцила Наталії Королевської, але за попередніми даними 5-відсотковий бар'єр вона не долає і набирає лише 1,6% голосів українців. У столиці України на цю хвилину офіційно підраховано менше 30% голосів виборців. Для порівняння, на Донеччині ця цифра склала вже 70%. У Києві ж на більшість окружкомів надто повільно приймають дані із дільничних комісій. У приміщеннях утворюються черги з людей з коробками та в бюлетенях та протоколами. Дивна ситуація склалася на 217-му окрузі. Вранці там керівник комісії та частина членів окружкому взагалі покинули приміщення, не приймали документи. Нині на цьому окрузі знаходиться мій колега Максим Савчук, і у нього ми дізнаємося останні новини. Максим, вітаю, ви в ефірі. Що відбувається зараз на окружкомі? Чи немає там сутичок? І чи почався нарешті прийом документів від дільничних комісій? Прошу. Окружній виборчій комісії номер 217 кажуть, що навряд чи закінчить підрахунок голосів сьогодні. Аж близько 10-ї години відбувся такий собі саботаж підрахунку. Комісію покинув голова ОВК та представник, як представник партії регіонів, та кілька членів комісії, пославшись на втому, і оголосили перерву до 10-ї ранку завтрашнього дня. Зауважу, такі перерви протирічать виборчому законодавству, однак за кілька годин члени комісії, окрім голови ОВК, таки повернулися до роботи. Однак підрахунок іде повільно. Більшість протоколів надходять із помилками. Члени комісії сваряться під час прийому кожного протоколу. Більшість протоколів відправляють на перерахунок. Уточнюючи, протоколи на місці складати не хочуть. Відтак, на сервері ЦВК дані по 217 округу практично не поновлюються. Більше того, закрита кімната, у якій знаходиться комп'ютер, з якого мають ці дані передавати. Батьківщина, серед тих протоколів, які таки прийняли, Батьківщина у 3-4 рази набирає більше за партію регіонів. По мажоритарці із вагомою перевагою лідирує Олександр Брагінець. Взагалі складається враження, що помилки з'явилися не випадково. Статистика така, приблизно із 15 протоколів з помилками надходять 14 і їх не враховують. Відтак, навряд чи сьогодні по цьому виборчому окрузі взагалі закінчиться підрахунок голосів. Усе зрозуміло. Дякую вам, колего, за роботу. Це був Максим Савчук, кореспондент каналу ТВ, з розповіддю про те, з якими перешкодами та пригодами рахуються голоси у столиці. У нас є ще кілька прикладів подібних із Києва. Наприклад, тортури в окружній виборчій комісії у 216 окрузі. Це Дніпровський район столиці. Ось у цьому приміщенні, яке ви зараз бачите на екранах, вже майже добу сидять члени дільничної виборчої комісії. Без їжі, у задусі та з численними коробками, з бюлетенями та протоколами. Майже кожні 20 хвилин приїжджає швидка допомога та рятує людей, яким стало погано просто у приміщенні. Потерпілі жаліються на роботу ОВК та їх організацію. За словами заступника голови окружної виборчої комісії Марини Конотоп, організація хороша і працюють вони як можуть. Там була описка в нас у протоколі, просто помилка. Допущена була помилка при написанні, і нам повернули цей протокол до опрацювання. Ми вернулись на дільницю, зібрали знову протокольне доручення і виправили цю помилку. Зараз стоїмо, ждемо.
Сами себе искали все, что мы могли где пристроиться. Мы сидим на коробках, сидели мы на ступеньках. Я лично сидела и спала, потому что у меня уже просто отключался мой организм полностью. Організація була все правильно зроблена, але ми запрошуємо дільницю, ми читаємо протокол, потім цей протокол спускається до комп'ютера, в систему вибори заноситься. В іншому районі Києва вже понад 10 годин члени дільничної комісії не можуть здати коробки із виборчими документами до окружної комісії. Зробили 3 спроби, але в ОВК бюлетені не приймають. В них свої аргументи. Спочатку наголошували, що вони неправильно упаковані, потім вирішили, що результати взагалі необхідно перераховувати. Члени дільничної комісії побоюються фальсифікації, адже поки вони очікують в коридорі, ОВК доступ до коробок із документами просто таки вільний. Тобто нам ні акта не склали, не дали, нам нічого не дали, ми не знаємо. За цей час могли і взяти щось, і щось покласти. Спеціально давить нас, і залякує, і давить, і не приймає в нас протоколи. А всі питання щодо того, що було з 29-ю виборчою дільницею, все відбулось в правовому полі. Так що... В об'єднаній опозиції завершили паралельний підрахунок голосів. За їхніми даними, партія регіонів набирає трохи більше 29%. Батьківщина – більше 25%. Удар – 13,5%, КПУ – 13%, і Свобода – понад 10% голосів українців. В опозиції стурбовані підрахунком голосів за мажоритарними округами. Голова виборчого штабу Батьківщини Олександр Турчинов заявив, в окружкомах відмовляються брати протоколи, де перемогла їхня сила. Наслідок чого голова виборчого штабу Батьківщини розкритикував низку міжнародних спостережень. Рігачів, котрі, не дочекавшись офіційного підрахунку, уже заявили про демократичність виборів. І округів, де перемагають представники від об'єднаної опозиції «Батьківщина», блокування підрахунку голосів, відмова приймати протоколи від дільничих комісій окружними комісіями. В першу чергу це Київ, Кіровоград, Вінниця, Рівненська область. Причому посилання на відмову прийняття протоколу дуже банальне. Окружні комісії, де більшість партій регіонів, втомились і пішли відпочивати. Удар і собі завершив паралельний підрахунок голосів. Партія своїм результатом задоволена. Згідно з їхніми результатами, сила Віталія Кличка отримала 15%, і рівень підтримки у неї був приблизно однаковий у всіх регіонах України. Тепер головне завдання, певен лідер, це захистити голоси за мажоритарними округами. Саме там, за його словами, відбуваються найбільші фальсифікації. Имеем многократные случаи, когда голоса пересчитываются, их стараются пересмотреть. 214 округ, где представитель от партии «Удар» соперничает с очень таким персонажем интересным Олесем Долгим, где начинаются пересчитываться голоса. Про порушення виборчого процесу заявили у Комітеті виборців України. Спостерігачі від КВУ зафіксували випадки підкупу виборців перед дільницями, застосування технології каруселей, масове вкидання бюлетенів в урну та неправильне проставляння штампу вибув у виборчих бюлетенях. Нагадаю, члени комісії нібито переплутали партію «Собор», яка зняла свої списки з виборів, із партією «Свобода». Саме у рядку останньої проставляли штамп вибув у деяких регіонах України. Крім того, за словами голови комітету виборців Олександра Черненка, якість веб-спостереження бажала бути кращою. Хоча були і випадки, камери, які там знімали, мали би знімати скриньки, вони так ті скриньки знімали, що їх просто не було видно, або було видно частину. А разом з тим, камери виявили лише одну проблему, одне порушення – це відсутність шторок на кабінах на дільниці в Ялті. А от у Москви претензій до організації виборів в Україні немає. Про це заявив голова Центрвиборчкому Росії. За словами Володимира Чурова, волевиявлення було добре організовано. За ходом голосування він стежив у 3 областях – Волинській, Рівненській та Тернопільській. Колег з українського ЦВК критикувати не став. Хоча зазначив, що в Росії під час підрахунку голосів відеоспостереження не припиняють. Та й самі електронні протоколи чомусь до Центрвиборчкому російського надходять швидше. В России примерно к 9 утра уже обработано обычно 96-98% электронных протоколов, учитывая, что у нас в 3 раза больше избирательных участков.
От. У вас тільки 40 з небольшим. Це все на цю годину. Наша наступна зустріч рівно о 16:00. Буде більше повідомлень, тож дочекайтеся.